Крилатий вислів Шевченка «борітеся, поборете» і його портрет, у свій час дещо підправлений вандалами, стали свідками нічного злочину у підземному переході на Бойовій. Зловмисники розтрощили тут 14 із 22 світильників. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже написало заяву в поліцію і нині займається замовленням комплектуючих для ремонту і підрахунком збитків. Камер нема, спостереження нема. Хотілося б побачити цих людей, які майно мешканців міста, які за податки приводять це все в такий стан. Світлодіодні лампи тут з'явилися у 2019-му, розповідає В'ячеслав Николенко. До того тут ледь блимали поодинокі тусклі ліхтарі, а головним джерелом світла були виходи на вулиці міста. Дерев'яним предметом розбити це з пластику неможливо, це металічний предмет. Били його неодноразово. Вандали спромоглися розбити не лише міцне скло, а й пошкодити важливі елементи всередині самих світильників, від чого вони частково або повністю припинили працювати. Скло можна замінити, корпус, рамка ціла, а от внутрішність – це плати, це драйвера, воно повигоралось за счет того, що було коротке замикання. Вартість одного світильника – 3150 гривень без ПДВ. Кілька хвилин розваг вандалів коштували платникам податків Чернігова – 44 тисячі гривень. Скільки знадобиться грошей на їх відновлення, поки невідомо. Наразі комунальне підприємство «Міськсвітло» замовило комплектуючі. У випадку, якщо лампа не підлягатиме ремонту, її замінять на нову.